Анастасія Ценецевич запитує, що зробити, щоб зупинити війну. І ви так дуже важко замислилися. Це, ну, це справді, знаєте, я скажу, запитання, якого ніхто не знає відповіді в загалом у світі. Але навіть я просто поясню, чому такі запитання навіть я вивожу зараз на екран, ну, хоча на них справді немає відповіді. В людей зараз таке, з одного боку, розчарування якійсь мірі того, що от все довго, з іншого боку, це особливо тих, хто не на фронті, я маю на увазі, так, це звідси ясна річ. З другого боку, якби були підігрівання українського наступу, в підсумку маємо російський наступ на Лимані, і ми зараз говоримо, що вони можуть завоювати якісь території, і це в них, це їм під силу, що складається враження, що ну реально так трішки, ми призабули, що таке війна, і з чого вона взагалі починалася? Що це була війна на виживання, і коли росіяни планували за 3 дні окупувати Київ, і нам це дивом вдалося, ну не нам, а нашим захисникам насамперед, але й загалом цій країні, вдалося вистояти і вдалося зберегти державність. Зараз, коли ми вже йдемо в наступи на Запорізькому фронті, і там є перспективи для того, що буде все краще, ми про це поговоримо, от людям здається, що 3 села, в яких до війни жили там 60 людей загалом сумарно, там 20-30 хат в кожному, це... Ну, це великі втрати. Це все зрада, зрадофільство, це перестороги, і потрібно ставити дуже гучні запитання і тому подібне. Ну, тобто, я не хочу когось звинувачувати у чомусь, але одно таке запитання є. І якби це потребує таких нормальної комунікації. Ні, звичайно, я відповім. Я просто, знаєте, ще дещо у цій інформації про Стару Костянтинів, у мене там просто є і друзі, і все, і... яка там зараз, скажімо, ситуація, я дещо був схвильований, скажімо так, на початку стріму цим, але загалом я маю що сказати щодо війни. Розумієте, як зупинити війну? Ну, є, мабуть, 3 способи. Перший спосіб – це перемогти спосіб. Ну, очевидно, це те, чого ми всі прагнемо. Другий спосіб – здатися, і не факт, що війна закінчиться при цьому, розумієте, так? Тобто навіть це не гарантує те, що ну, там умовно Україна пішла на всі поступки і хотілки Кремля. Це нічого не гарантує, це найгірший сценарій, який міг би бути. Третій варіант – призупинити війну шляхом заморозки якоїсь на деякий час, але не зупинити війну, а зупинити активні бойові дії. От 3 сценарії, як мені здається. Ви знаєте, я цього тижня коментував 3 сценарії завершення війни взагалі для одного із ЗМІ українських. Мені задали запитання. Тобто я традиційно не коментую часові рамки, я утримуюсь від часових прогнозів, коли це може статися. І в мене тут позиція, вона послідовна. Але от щодо сценаріїв, так. І 3 сценарії є, як на мене. Перший – переможний для нас, коли Україна нанесе тотальну поразку російським військам, де окупує території і зрештою це призведе до розпаду Росії, позбавлення її ядерного арсеналу. Другий – посередині, тобто ми війдемо в стадію такого замороженого конфлікту, коли ніхто не визнає окуповані території російськими і у нас буде, знаєте, така ситуація, ну, подібна, як у нас було під часи АТО ООС. Ну, щось таке, от щось воно таке посередині, з перемир'ям. З ризиком того, що це знову ж таки спалахне велике протистояння. І третій – це ще один сценарій, мабуть, найневтішніший, коли ми втратимо певні території, але при цьому вступимо в НАТО чи в ЄС, або разом. От я бачу такі сценарії, я відверто про них кажу. Перший для нас, звичайно, найбажаніший. Але от вони є... ті, які є на порядку денному, якщо ми вже домовилися про те, що треба їх чесно комунікувати, то треба чесно про це людям і говорити вочевидь. Тому що я бачу, знову ж таки, знаєте, зараз пішла нова хвиля. Ми пройшли один етап з самітом НАТО в Вільнюсі, ви помітили, вже почалась підготовка до Вашингтонського. І от заяви... Це ви маєте на увазі слова Резнікова в інтерв'ю CNN. Я просто нагадаю нашим глядачам, він сказав таку річ, що наступного липня, наступного року, мається на увазі, відбудеться саміт уже справді в Вашингтоні, це буде черговий саміт НАТО, і, мовляв, Україну там уже приймуть.
до членів альянсу, і відповідно для цього до цього часу потрібно буде завершити війну. Відповідно, чимало змін. В принципі, це логічно з цих слів Резнікова зробити висновок, що до липня наступного року війна закінчиться. Проте, ну, мені слабко віриться, чесно кажучи, в такий сценарій. Ну, щоб він ще був дуже позитивним для нас. Ну, тобто, от бачите, але я це до чого веду? Тут навіть не про часові рамки. Ми знову ж таки підходимо до якогось раунду обіцянок. Ці обіцянки, вони, як на мене, мають на чомусь ґрунтуватись завжди. Тобто, якщо ви щось обіцяєте, ця позиція, вона має бути підкріплена якоюсь аргументацією. От я би хотів це чути. Я розумію, що у міністра оборони, мабуть, підстав говорити такі тези більше, ніж у мене, тому що, вочевидь, він знає більше інформації, банально, якої не знаю я, закритого характеру і тому подібне. Він може більше, але аналізуючи те, що є на сьогодні, сценарії можуть бути різні, насправді. І просто для того, щоб, знову ж таки, ми не підходили до того, що ми знову робимо хвилю завищених очікувань, треба говорити і комунікувати правдиво, як мені здається, відверто, наскільки це можливо. От, до речі, в цьому сенсі зверніть увагу, заяви головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного або інтерв'ю генерала Сирського, один дав для The Washington Post, інший для BBC, відповідно. Ну, там тиждень-два між ними різниця. І от наскільки зважені аналізи і в одного, і в іншого. Тобто так, ми всі говоримо про перемогу, армія воює до перемоги, але немає і завищених очікувань, що чекайте, от-от-от зараз вона відбудеться. Є оцінка ворога, є оцінка ресурсів і можливостей, є і наша оцінка того, що нам не вистачає зброї, і треба чесно, зрештою, про це говорити, відверто абсолютно. Бо, бачите, зараз буде інший раунд у нас, зараз піде з'ясування стосунків. В медіа воно вже почалось. А хто ж винен, що, мовляв, темпи контрнаступу не ті? І ці так, всі публікації. Так, журнал там пише про це, ну, багато хто. Біль там, так, цілий раунд. Біль каже, що неправильно наступають і проблеми. Так, я кажу от в інтерв'ю для іноземних ЗМІ, я кажу, слухайте, а це зараз те, чим треба займатися? Це що, це підтримає Україну? Це нам допоможе, якщо ми кажемо, що партнери і ми єдині в тому, що Україна має перемогти, і партнери з нами. Так давайте ми зараз, поки ще є час, зустрінемось, спокійно обговоримо, а що ж могло піти не так, як ситуацію змінити, і не будемо займатися звинуваченнями того, що хтось не так застосовує війська, не так воює і тому подібне. Це найгірше, і це допомагає ворогу. А сісти, поговорити і сказати, слухайте, давайте відверто, ви нам не допоставили вчасно техніку для розмінування, ви нам не допоставили артилерії і так далі. Якби це все було, був би інший результат. Так давайте вирішимо це питання. А якщо ми не можемо вирішити, тоді, будь ласка, не пишіть, не робіть ці публікації в ЗМІ і не перекидайте на нас цю вину. Ну, партнери, напевно, не пишуть публікації в ЗМІ. ЗМІ по-своєму ще хайпують, хоча там є і залежність теж, скажімо так. Ні, ну, дивіться, ЗМІ звертаються за коментарями завжди. Вони ніколи ж не пишуть, там журналісти не пишуть виключно від початку до кінця власну думку. Позицію. Тоді для цього є блоги, колонки, там, де хтось. А коли йде стаття, там завжди є посилання нехай на анонімні джерела, але когось із урядів чи розвідок США і інших структур. І вони ж дають ці коментарі і ці цитати. Тобто це ж не просто, не тільки... Я розумію, коли це opinion, або це editorial board, це одне. Це особиста суб'єктивна думка когось. А коли є посилання на представників з істеблішменту, з влади, експертів і так далі, то значить, що це десь дискутується. Тому я, власне кажучи, і кажу, що, слухайте, те, що зараз є, воно нікого не зміцнює. І ось ці публікації, вони точно, як мені здається, не дають плюсів ні нам, ні нашим партнерам. Те, що вони діляться цією інформацією, те, що... Ну, а як ЗМІ може дізнатися про те, що думає Бундесвер? Якусь секретну доповідь. Ну, тільки через те, що хтось її свідомо розсекретив, правда? А чому її свідомо розсекретили? Тому що, я кажу, з'ясування стосунків
між партнерами іде, і тепер вони Україну сюди. А що ж пішло не так? Може хтось я майже впевнений, що до цього були якісь запитання від США до німців. А скажіть, будь ласка, ви все так зробили? Ваші танки окей, ви нормально готували українські підрозділи чи ні? Чи може це ви винні? І німці для того, щоб зразу відбитися, та ні, ну давайте зробимо якийсь злив в меді. Типу, це там випадково сталося. Ну, з ким не буває, хтось на зупинці забув якийсь документ, як знаєте, як бувало там в Британії чи в інших країнах. Тому мені це не подобається, тому що я не розумію, для чого це заходу, це точно не робить наш і не зробить наш контрнаступ ефективнішим. Його б зробила зброя. Але отут є питання. Ну, по зброї ми поговоримо. От буквально зараз поговоримо. Кілька ремарок зроблю. Це Олександр розповідав про статтю Більд, яка вийшла напередодні з посиланням на таємні дані Бундесверу, начебто злитий журналістом документ, справді ось про це, який розповідає Олександр, в якому йдеться про те, що в Україні Бундесвер оцінює дві проблеми є із контрнаступом. Перша – це те, що підготовлені натівськими стандартами підрозділи дуже дрібняться, так би мовити, їх розбивають на маленькі відділення, там по 10, ну максимум 30 людей, і відповідно такими малими штурмовими групами здійснюються відповідні штурми, а не великими бригадними формуваннями, чи то як правильніше сказати. Ось це вважають таким недоліком аналітики Бундесверу. І друге питання – це питання підготовки молодших офіцерів, що вони не зовсім хочуть дослухатися до рекомендацій і інколи йдуть поза межею дозволеного ризику. Хоча мені здається, Олександр, що це буде справедливо сказати, що в нас таки є проблеми з підготовкою саме офіцерських кадрів. Тут не потрібно цього заперечувати. Ну, тобто це об'єктивно є. І багато бійців нижчої ланки, котрі зараз там мобілізовані, але при цьому люди, ну, які, як то кажуть, тямлять щось в житті, тобто колишні там бізнесмени, люди, які змогли чогось досягнути в житті, у них є певний рівень розуміння процесів, і справді відбувається, ну, такий конфлікт, скарги на молодших офіцерів, котрі інколи їм здається, що не зовсім вийшли з радянської армії, ну, мається на увазі, не вийшли ментально з радянської армії. У той же час нас, напевно, що є і проблема того, що от мобілізована армія має підпорядковуватися, і це теж такі проблеми. Це все системна проблема, яку би потрібно було вирішувати. І мені здається, що найголовніше, що потрібно зробити, от ви на початку кажете, треба про це чесно говорити. І про це от якраз треба чесно говорити в нас всередині українського суспільства. Що думаєте? Я з вами погоджуюся, але це не впливає на контрнаступ. Це не визначає. Це не впливає на контрнаступ. Впливає на темпи і на можливості. Частково, можливо. Розумієте, слухайте, проблеми, так чи інакше, організаційні і іншого характеру, вони є в будь-якій армії і будуть. Тому що армія сама по собі така структура, а особливо армія мобілізована. Я розумію прекрасно, що в нашій душі потягу до свободи і волі багатьом іноді хочеться козацької вольниці. І обирати отаманів, як на Січі було, і так далі, і ними, і ледь що отамана ми скинули, значить виберемо зараз іншого і тому подібне. Але, ну, розумієте, не все і зараз, як ті часи. І бувають проблеми. Я вам скажу інше. Ви знаєте, що про це менше говорять? Я іноді чую від офіцерів нарікання на підлеглих так само. Ну, тобто, так само це є... Це бажання, те, про що я говорив, не бажання підпорядковуватись. Так, тобто є і такі скарги. Ми ж завжди маємо чути дві сторони, ну, тобто, щоб створити об'єктивну ситуацію. А є інше, є дійсно те, що і склад командування, те, що я чую. Але коли ми говоримо про сам контрнаступ, розумієте, в принципі, мабуть, якби у нас була та ж сама авіація, яка виконувала певні завдання, то нам би не треба було застосовувати зараз так активно механізовані бригади чи інші, і було б менше нарікань зараз, які лунають про те, що міни всюди і вимушені наступати і таке інше. Хоча ви бачите, що зараз, як мені здається, пішли знову ж таки тенденції в деяких ЗМІ про те, що і навіть у нас починають говорити, знаєте, ми ще зараз не залучили всі резерви. А скажіть, будь ласка, якщо не буде додаткової підтримки техніки для розмінування і сил, нам є сенс їх зразу всі залучити? Можливо, і ні. І, можливо, командування тут робить абсолютно, вчиняє абсолютно правильно, не поспішаючи, очікуючи, що, можливо, зараз наші партнери деякі підходи переглянуть і нададуть нам озброєння. Тобто проблеми є і будуть. Я ж цього і
і не приховую, і не кажу про те, що ми не маємо про це чесно говорити. Однак, якщо ми говоримо саме чесно і відкрито в контексті того, що нас звинувачують в тому, що десь щось пішло не так, то мені здається, що позиція зараз і держави, і всіх має бути в тому і полягати, що ми маємо нагадати, проти якого ворога ми воюємо, який, можливо, для когось це чудо і диво, але я скажу, не вичерпав ще свого потенціалу і має потенціал, чим нам протистояти. І це і доводиться непросто. Тому ми говоримо нашим партнерам, що, слухайте, у вас два вибори є насправді. Або щоб Україна впала, щоб цього не сталося, і тоді б ви воювали десь в Польщі або в лісах Словаччини чи Чехії з російськими загарбниками, своїми людьми, людьми, не зброєю, людьми. Або просто дайте Україні зброю. Що таке зброя порівняно з тим, щоб не допустити просування цього конфлікту далі в Європу?